В обласному центрі хвилиною мовчання вшанували пам'ять поета, мислителя Тараса Григоровича Шевченка. На майданчику перед Хмельницьким центром науково-технічної інформації припинили будівництво. У чому причина? Демонтують бруківку та асфальт. В обласному центрі взялися за озеленення міста. Які дерева висаджуватимуть? Біля пам'ятника Тараса Шевченка, що у сквері обласного центру, зібрались містяни та чиновники. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять поета та загиблих захисників України. Переселенка із Запорізької області, яка майже рік проживає у Хмельницькому, Тетяна Мерешко, також прийшла до монументу. Він є зараз наставником для всіх нас. Не можна без болю слухатися, дивитися на все, що все збувається, те, що він багато років назад проповідував. Ми самі з Запорізької області. Просто наше місто окуповане, ми тут виявили волю прийти, пом'янути пам'ять Шевченку. Дуже боляче, дуже боляче. Хмельницький поет, доцент Хмельницького національного університету Віталій Міхалевський вважає Тараса Шевченка світовим генієм. І всі, і письменники, і митці, зокрема музиканти, художники, порівнюють або ґрунтуються на творчості Шевченка, хочуть взяти все найкраще для себе. У Хмельницькій гімназії номер 1 вчителька української мови та літератури Тетяна Ільїнська проводить учням виховну годину, приурочену до дня народження Кобзаря. Для учнів безпосередньо цьогоріч ми вирішили, крім того, що Шевченко в нас поет, письменник, показати ще Шевченка-художника і презентували його картини, показали, що він був дійсно геніальним у всьому. І, напевно, ми вивчаємо його з першого класу, і кожного року біографія дітям вже відома. Тому зрозуміло, що шукаємо нові підходи, нові ключики, щоб дітям було цікаво. Говорить, подання учням навчального матеріалу про поета цьогоріч змінилося. Ми показуємо сьогодні Шевченка такого, який він є зараз для нас, очима ось сьогоднішніх українців. Це, по-перше, Слов'янськ 2014 року, де на стіні був розстріляний портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ми говоримо про Шевченка сьогодні як про пророка, про те, що той пам'ятник в Бородянці, який вистояв, міста немає, людей уже не залишилось, а пам'ятник вистояв. Це говорить і вселяє віру у нас всіх, що ми теж вистоїмо, що ми теж переможемо. Восени 1846 року Тарас Шевченко відвідував Кам'янець-Подільський, розповідає завідуюча кафедри історії української літератури та компаративістики Кам'янець-Подільського національного університету Людмила Починок. За її словами, поет пробув там 2 тижні. Тарас Шевченко, як член Київської археографічної комісії, прибув до Кам'янця-Подільського губернського центру Поділля для змалювання історичних та археологічних пам'яток, запису переказів та легенд народу. Згодом з Кам'янця-Подільського він попрямував до Почаєва, проїздив через Ярмолинці, Проскурів, Меджибіж, Глетичів. За іншою гіпотезою, пробував також в Ізяславі та Староконстянтинові. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. На майданчику перед Хмельницьким центром науково-технічної інформації та інновацій припинили будівництво. Згідно з паспортом, добудови торгово-офісних приміщень до будівлі Центії. Хмельничанин Олександр Зорян каже, тут замало місця для будівництва триповерхового центру. Коли занедбана ділянка обгорожується і починається будівництво торгово-офісному центру, на місці не так багато простору для людей, то це якось виникає вже якісь питання. У цій добудові мав розташовуватися і освітній простір для студентів Донецького національного університету імені Василя Стуса, розповідає телефоном директор філії університету Леонід Прус. Сучасне приміщення з коворкінгом, там конференц-залами, також там буде підземний паркінг, що, на мою думку, дуже важливо для нашого середмістя. За його словами, приміщення ЦНТІ не прикрашає місто, а його облицювання аварійне. Будівля взагалі є насліддям радянщини, і була ідея університету залучити інвестора, щоб покращити фасади. Позаминулому році на 9-му поверсі шибка відкололася і мала впасти. Ми викликали верхолазів, устраняли цю річ. В минулому році там елементи конструкції прийшли в непридатний стан, там арматура прогнила, теж впала штукатурка перед входом.
Будівництво на цій ділянці триповерхового торгово-офісного центру зчинило полеміку в соцмережах, розповідає один із дописувачів Олександр Зорян. Цей Донецький університет, який тільки на папері, то він фактично там ж не проводить ніякої діяльності. Тут бачите, він вже починає будувати якийсь торгово-офісний центр. Більшість людей обурює цей факт. Якщо є занедбана ділянка, моя суб'єктивна думка, що там має бути проведений якийсь благоустрій. До пандемії та воєнного стану студенти Донецького університету, які в 2014 році переїхали у Вінницю, вчилися в приміщенні Цинтії. Зараз навчання в основному онлайн, але студенти, які вивчають вищий менеджмент і право, повернуться на очну форму навчання, каже Леонід Прус. Кілька чоловік Львів з Західної області, а то все Хмельницький, Кам'янець, Старокостянтинів. Олександр Зорян каже, коли мали будувати освітній простір, чому на паспорті торгово-офісна добудова. Від неї якось тхне не дуже добре. Ну, моя суб'єктивна думка, що якщо там видавали дозвіл на об'єкт освіти, а потім його просто змінили на торгово-офісні центри, то щось відбулось не так. Усі документи на будівництво були отримані в 2016 році, каже Леонід Прус. Документи є в вільному доступі, дозвіл на будівництво є. Дозвіл на будівництво був виданий з порушеннями, каже головний архітектор міста Максим Дружинін. Не пройдена повністю правильна процедура, і в зв'язку з цим дозвіл виданий в певному обсязі неправильно і з певними порушеннями. Із його слів, це й було підставою скасувати дію дозволу, що й зробила архітектурно-містобудівна рада. Інвестори не сперечалися, вони погодилися і пішли на дане рішення щодо припинення забудови. Це має бути громадський простір. За його словами, попередньо на ділянці перед Цинтиї мають розбити сквер. Коли ж розпочнуться роботи з благоустрою, вирішуватимуть забудовники спільно з Донецьким університетом, якому за кадастровою картою належить ця ділянка. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельничанка Світлана каже, мікрорайону Озерна не вистачає озеленення. У мене маленька дитина, ми дуже часто любимо з ним літом прогулюватись по Озерні, ми дуже любимо цей мікрорайон, він новий, але є такий нюанс, що тут, як на мене, спілкуючись з мамами, не вистачає нам трішки дерев, зелені, тут багато новобудов. Рішення про озеленення прибудинкових територій мають ухвалювати ОСББ чи управляючі компанії разом із співвласниками квартир, каже заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. Вздовж вулично-дорожньої мережі у середмісті та в різних мікрорайонах обласного центру до кінця року комунальники підготовлять нові лунки та висадять молоді дерева, розповідає Василь Новачок. Будемо інвентаризовувати кожну вулицю, і в межах того, як буде проходити інвентаризація, будемо визначати можливість, неможливість висадки зелених насаджень. Розпочали з центру міста, ну і далі будемо рухатися в мікрорайони. Визначаються дерева, які, на жаль, підлягають видаленню, аварійні дерева. Також визначаються локації, де можна було би посадити дерева, кущі. За словами Василя Новачка, розпочали з вулиці Соборної. Нині тут визначаються і готуються місця під посадку дерев, каже майстер комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Андрій Кащук. За його словами, облаштували 15 нових лунок, у планах ще 6. А це зароблюємо зараз перебриком, старі перевикидаємо, а нові обгороджуємо. Розпочали роботи з 3 березня. Як розповів Василь Новачок, після підготовки лунок вздовж вулиці Соборної планують висадити рожеві каштани. Після вулиці Соборної також будуть підготовлені локації для висадки на вулиці Староміській. На Староміській буду висаджуватись платани, так як вони почали висаджуватися позаторік на іншій ділянці. Не впевнений, що ми цієї весни встигнемо в ці лунки посадити дерева. Зараз завдання йде під те, щоб готувати максимальну більшість місць для висадки зелених насаджень, мабуть, восени. За словами Василя Новачка, цьогоріч вирішили змінити підхід у висадці дерев. Раніше купувалися дерева, а потім відповідно дивилися, куди їх посадити. І, на жаль, не завжди ті зелені насадження садилися в якісний ґрунт, не завжди садилися в належне місце. Роботи по визначенню цих лунок будуть продовжені і влітку. Тому і кажу, що не всі лунки, які будуть підготовлені, будуть засаджені деревами, адже найкращими місяцями для висадки дерев є безпосередньо квітень, жовтень, листопад. Ініціатива з облаштування лунок для нових дерев у Хмельницькому доречна, каже член правління обласної спілки архітекторів Тарас Козюк.
Я би, наприклад, дав би якусь би полосою би цілу, би прямо ну, це більш загально вздовж проїжджої частини від бордюру, умовно кажучи, тротуар відбив би цілою об'ємною такою зеленою зоною. Полосою, умовно кажучи, там 1.5 метра, 1.20 метра, щоб вона візуально так трошечки відділяло і проїжджу частину від пішохідної зони. Перед висадкою дерев потрібно звернути увагу на якість саджанців та підготовку лунок, каже доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Технологія облаштування з певною ґрунтосумішю, з певними системами дренажу, з певними системами поливу – це, звичайно, дуже відповідально. І останнє – це, зазвичай, професійне обрізування в перші роки і систематичний полив. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький. Понад 200 ляльок та іграшок розташувалися на столах та полицях у холі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв. Сьогодні, у 9-й день весни, відбулося урочисте відкриття виставки конкурсу «Спогад дитинства», розповідає керівниця Народної художньої студії «Рукотвори» Таїсія Стан. Кожен з нас в дитинстві мав ці забавки різноманітні, і кожен з нас згадує, яким було його дитинство. І сьогодні в цій виставці, в конкурсі, беруть участь 40 наших майстрів з нашої області. І вони представили і авторську ляльку, свої фантазії в ній відобразили, а також народну традиційну ляльку-мотанку, а також різноманітні іграшки з різних матеріалів. І це і текстиль, це і соломка, і курзяне листя, і дерев'яні, і глиняні. Учасниця виставки Світлана Денисенко викладає декоративно-прикладне мистецтво у Донаєвецькій дитячій школі мистецтв. Майстриня створює ляльок з природних матеріалів. За основу бере сушене кукурудзяне листя та квіти. Виготовляю ляльки з природного матеріалу, тобто з кукурудзи, і отакі от декоративні лялечки. От, коли є трава, м'ята, меліса, от, то я тут наповнювач роблю з трави, вони такі ароматизовані виходять. Кожна лялька присвячена якомусь святу. Оця лялька в мене берегиня Маковея. Ця лялька берегиня врожаю, тому що вона з колосочками. Майстриня Ольга Купчак з Ярмолинець представила на виставці в'язані ляльки. Каже, творчість спонукає її до вивчення народних традицій. Я намагалась досліджувати деякі історичні там такі факти, наприклад, про головні прикраси і убори, які користувалися в Україні, ну, дівчата ходили. І, наприклад, тут є одна лялька, в неї є спідниця, кажуть, з перцями. Це колись таке на Київщині, так було модно, дівчата прикрашали свої спідниці такими, як перчинками з вовни, ну, і щоб вирізнятися від когось іншого. Відвідувачка виставки Христина говорить, любить сама створювати одяг для своїх ляльок. Я люблю в'язати і шити. Найбільше дівчинці сподобалась лялька наречена. Негана платі і гане фото. Тетяна Нарижнєва приїхала зі Старокостянтинова. Майстриня виготовляє авторську іграшку з мішковини. Каже, намагається надати кожній ляльці притаманного емоційного стану. Коли робиш іграшку, там передаються емоції. І це дивишся, коли дитина бере в руки. І інколи навіть буває так, що люди приходять і кажуть, о, це моя свікруха, о, це моя подруга похожа. Директорка закладу Майя Онищук розповідає, триває обласний конкурс на кращу ляльку. Переможці визначать за тиждень. Сама виставка працюватиме до 20 березня. Ми хотіли би запросити хмельничан надихнутись в такий важкий час, мати все-таки натхнення, привести своїх дітей і познайомити з нашими традиціями. У нас будуть майстер-класи і могли так само створити своїми ручками цікаву ляльку. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.